Поводитися із вибухонебезпечними предметами, надавати домедичну допомогу та протистояти атакам у кіберпросторі. Таких умінь школярів навчають вихователі із безпеки. Проєкт започаткували ювенальні поліцейські спільно з Міністерством освіти, МВС, Міністерством розвитку громад і територій та дитячим фондом ЮНІСЕФ. Із 1 вересня державну ініціативу підхопили вже 13 областей. Про перші успіхи розкажуть наші колеги з Кіровоградщини. Доброго дня, діти! Я ваш вихователь безпеки, і сьогодні ми з вами будемо робити флікери. П'ятикласники ліцею Катеринівської громади знайомляться зі своїм вихователем безпеки. 40-річний Дмитро Ралко – філолог за фахом, працює в сільському відділі освіти. Торік пройшов місячну підготовку в поліцейському виші і нині поєднує роботу держслужбовця з обов'язками вихователя безпеки. В наш час це дуже потрібно, в першу чергу населенню громади. Тому що ви ж знаєте, яка непроста ситуація зараз і в країні, і потрібно постійно наголошувати на тому, що в цей непростий час всі мають бути зібрані, організовані і якраз налаштовані на забезпечення власної безпеки. З основами безпеки Дмитро знайомить дітей у 5 сільських школах. Заняття раз на тиждень проводить для учнів перших 11 класів. Кожне триває не довше академічної години. Аби дітям було слухати цікавіше, не перевантажує їх сухою теорією. Натомість допомагає учням розвинути практичні навички, які колись можуть врятувати життя, наголошує Дмитро. Для того, щоб виготовити флікер, нам потрібна фетрова основа і світловідбиваюча плівка. Ми відриваємо ось цю частинку, наклеюємо її на фетр, потім пробиваємо дираколом отвір, протягуємо світловідбиваючу стрічку, і ви отримуєте флікер, який зробить вас помітним на дорозі. Мені це заняття дуже сподобалось. Не було ні одного разу, щоб мені не сподобалось. Це вперше, це дуже цікаво. Флікери нам дуже сильно допоможуть у звичайному житті, особливо на темній дорозі. Теми безпекових уроків вихователь узгоджує з керівництвом ліцею. Дирекція ж забезпечує викладача всім необхідним для проведення занять. Це методичне забезпечення, це комп'ютерна, мультимедійна техніка, тому що у нас цього достатньо в закладі. І от розпочинається вже безпосередньо саме заняття із безпеки. Вони бувають абсолютно різними. Це і безпека в інтернеті, це і дорожній рух, і пожежна безпека, і цивільний захист. Проєкт «Вихователь безпеки» загальнодержавний. До ініціативи залучили вже 38 вихователів, у тому числі 8 на Кіровоградщині, що наразі найкращий показник по всій країні. Катеринівка першою в області приєдналася до безпекового проєкту. Це, звісно ж, посилення заходів з безпеки життєдіяльності наших здобувачів освіти. Це і більш тісніша співпраця із ДСНС, з поліцією, і, скажімо так, ті заходи, які проводяться і всередині наших закладів, це і роз'яснювальна робота, і екскурсії, ну все те, що ми зараз і проводимо, тому що, звісно, це дуже важливо, це безпека наших дітей. Поліцейські пояснюють, завдання вихователя безпеки – створити безпечні умови для навчання дітей у школі та в позакласний час. Це дозволить упередити нещасні випадки серед учнів. Посаду вихователя безпеки можуть обіймати тільки цивільні, але перед тим проходять конкурсний відбір та підготовку. При цьому кандидати повинні відповідати низці вимог, підкреслюють поліцейські. Вихователем безпеки попередньо може бути громадянин України, який досяг 21 року, вільно володіє державною мовою, має повну загальну середню освіту, гарні організаторські здібності, товариський, відповідальний і дружний до дітей. Державну безпекову ініціативу продовжать активно розвивати. До кінця року вихователів безпеки збираються підготувати для більшості громад Кіровоградщини. Володимир Іванченко, Олексій Овсянніков. Новини «Правда тут».